Зберігання та проведення контролю якості лікарських засобів у лікувально-профілактичних закладах регламентовані наказом Міністерства охорони здоров'я України від 16 грудня 2003 року номер 584 про затвердження правил зберігання та проведення контролю якості лікарських засобів у лікувально-профілактичних закладах у редакції наказу Міністерства охорони здоров'я України від 3 квітня 2018 року номер 610 про внесення змін до правил зберігання та проведення контролю якості лікарських засобів у лікувально-профілактичних закладах. Ці правила розроблено відповідно до Закону України про лікарські засоби для посилення державного контролю за якістю лікарських засобів та удосконалення механізму реалізації державної політики у цій сфері. Вимоги цих правил поширюються на всі лікувально-профілактичні заклади незалежно від їх форм власності та підпорядкування. Вхідний контроль якості лікарських засобів у лікувально-профілактичних закладах здійснюють уповноважені особи – головні, старші медсестри, медичні сестри, провізори або фармацевти лікарняних аптек. Вони призначаються наказом керівника, відповідальними за якість лікарських засобів. Відомості про уповноважену особу, прізвище, контактний телефон та форму зв'язку, телефон, факс, електронна пошта – повідомляється протягом 10-денного строку після призначення уповноваженої особи територіальному органу Держлікслужби за місцем розташування лікувально-профілактичного закладу. Державний контроль якості лікарських засобів у лікувально-профілактичних закладах здійснюють Держлікслужба та її територіальні органи під час перевірок суб'єктів господарювання, незалежно від їх організаційно-правової форми та форми власності. Вони перевіряють, чи додержуються вимоги законодавства про забезпечення якості лікарських засобів. Лікувально-профілактичні заклади закуповують і одержують лікарські засоби тільки суб'єктів господарювання, які мають ліцензію на право провадження господарської діяльності з виробництва лікарських засобів, оптової та роздрібної торгівлі лікарськими засобами, імпорту лікарських засобів, крім активних фармацевтичних інгредієнтів. Також вони придбавають наркотичні засоби, психотропні речовини та прекурсори у суб'єктів господарювання, які мають відповідну ліцензію. Перелік наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів затверджує Кабінет міністрів України. Ліцензія дає право провадити господарську діяльність, культивування рослин з таблиці 1 переліку, розробляти, виробляти, виготовляти, зберігати, перевозити, придбавати, реалізовувати, відпускати, возити та вивозити через кордон, використовувати та знищувати речовини з цього переліку. Документи, що підтверджують факт купівлі та супровідні документи, що підтверджують якість лікарського засобу, додаються до договору про постачання для постачальників-резидентів і зберігаються в лікувально-профілактичному закладі протягом 5 років. Забороняється медичне використання неякісних, фальсифікованих лікарських засобів, лікарських засобів, обіг яких заборонено в Україні, незареєстрованих в Україні лікарських засобів без сертифікатів якості серії, без висновку про якість ввезених лікарських засобів для лікарських засобів іноземного виробництва. Крім того, забороняється використання медичних імунобіологічних препаратів без висновку про відповідність вимогам державних і міжнародних стандартів лікарських засобів, термін придатності яких минув, без інструкції для медичного застосування лікарського засобу.